Добрий вечір. Ви дивитесь «Вісті». Спочатку до вашої уваги анонс. Сьогодні голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян ознайомився з роботою товариства з обмеженою відповідальністю «Миколинецький бровар». Обговорив перспективи розвитку підприємства з його керівництвом. Тернопіль у годинний пік у заторах. Почергово ремонтують дороги обласного центру. Міській раді кажуть, що їх лататимуть, допоки вистачить коштів. 7 липня – Різдво Івана Предтечі, День усіх святих землі української та свято ікони Божої Матері. Президент передасть до парламенту зміни до Конституції про реформування судової системи, щоб наблизити її до міжнародних стандартів і гарантувати незалежність служителів ФОМІДи. Пропозиції вже оцінила Венеційська комісія. Про це Віктор Янукович сказав під час церемонії складання присяги новопризначеними суддями. Незалежність та професійність, справедливість мають стати основою їхньої роботи. Президент також вимагає покарати винних у скоєнні злочину у Врадіївці на Миколаївщині. На переконання глави держави, покарання тих, хто випадково опинився у лавах міліції, не має стати виправданням для їхніх керівників. Президент чекає звіту генпрокурора Пшонки. Повага до суду залежить від самих суддів. Лише правові та об'єктивні рішення, неухильне дотримання вимог закону можуть забезпечити авторитет суду як державного інституту. На цьому наголосив Віктор Янукович, вітаючи новопризначених суддів. Ви повинні стати прикладом служіння народу України. Щодня утверджувати принципи верховенства права та справедливості. Доводити кожним прийнятим рішенням, що правовий порядок у нашій державі може і повинен ґрунтуватися лише на неухильному виконанні закону. Ці завдання є першочерговими не тільки для суддів, а й для всіх, на кого покладений високий обов'язок захисту прав та свобод наших громадян. Злочинцями у погонах назвав глава держави працівників правоохоронних органів, які жорстоко побили та зґвалтували жінку на Миколаївщині. Президент взяв під особистий контроль розслідування цієї резонансної справи і наголосив, покарання винних не повинно стати виправданням для їхніх керівників. Тут є питання і до прокуратури, і до обласної міліції. Де були ці керівники? На різних рівнях. Району, області, що робила влада регіону, хто намагався приховати цей злочин. Ці питання не повинні залишитись без відповіді. По кожному з них має настати персональна відповідальність. Незалежність суду – першочергове завдання нинішньої судової реформи. Віктор Янукович вважає за потрібне внести до Конституції зміни, що відповідали б європейським нормам. Венеціанська комісія вже оцінила запропоновані українськими фахівцями зміни. Президент передає законопроект на розгляд парламенту. Сподіваюсь, що вирішення тих проблем, які неодноразово отримували критику та нерозуміння з боку наших європейських колег, згуртує всі політичні сили в парламенті і зміни до Конституції отримають спільну парламентську підтримку. Реформа органів прокуратури – ще одне нагальне питання. Президент зауважив, в Україні набуває системного характеру ігнорування судових рішень, які набрали чинності. Такі дії стимулюють поширення у суспільстві неповаги до суду та підривають правові засади діяльності судових органів, а отже і самої державності. Віктор Янукович наголосив, зміцнення незалежності суддів – одна з ключових умов розвитку українського правосуддя та захисту прав громадян. Інститут народних контролерів, який запрацював в Україні з ініціативи міністра соціальної політики та громадськості, зможе вивести соціальну політику на новий рівень якості. Головна мета колегії – виявляти недоліки владних рішень та знаходити шляхи їх уникнення. Більш ніж 200 учасників моніторили та аналізували якість надання соціальних послуг громадянам та відповідність їх встановленим нормам. До громадського обговорення перспектив розвитку держави долучилися і міністр соціальної політики Наталія Королевська.
Кардинальні зміни у розв'язанні проблем соціальної сфери пропонують народні контролери. Саме вони виявляють найбільш проблемні питання стосовно захисту населення та пропонують шляхи ліквідації таких недоліків. Активну участь в обговоренні брала і Наталя Королевська. Міністр профільного відомства наголосила, більшість нещодавних недопрацювань усунуті. Одне з головних досягнень – відчутне зменшення безробітних. Сума всіх соціальних виплат за 6 місяців в нашій країні становила 19 мільярдів 100 мільйонів гривень. 19 мільярдів ми отримали в соціальні бюджети. І це на 18,3% більше, ніж виплати минулого року. Тому, як би тяжко не було, але ми повинні з вами розуміти, що ежемісячно і в повному об'ємі своєчасно платяться пенсії. Пенсіонерам, за словами міністра соціальної політики, незабаром почнуть підвищувати пенсії. Адже зміни у законодавстві, які набрали чинності від 1 липня, стали першим кроком з модернізації пенсійної системи. За словами Королевської, новації стосуються більшості жінок, осіб, які отримували допомогу із безробіття, фізпідприємців і безпосередньо самих пенсіонерів. Королевська зазначила, жінки зможуть включати у страховий стаж відпустку по вагітності та пологах, і це дасть змогу їм раніше виходити на пенсію. Окрім того, за словами міністра, відтепер при розрахунку заробітної плати для пенсії можна буде виключити період отримання допомоги із безробіття. Прийнятий закон, благодаря якому з 1 июля, який вступив в дію з 1 июля, гарантує обов'язкове ежегодне підвищення пенсії для 12 мільйонів українців. Для нас це дуже важливо. Гарантує те, що жінкам буде зачитуватися декретний відпуск в стаж. Гарантирует, что детки-сироты между школой и поступлением в институт будут получать пособие. Нині, за словами Наталії Королевської, створено 3 наглядові комісії. Стосуються вони питань оздоровлення дітей-чорнобильців, контролю літнього відпочинку малечі та змін у фонді зайнятості. У профільному відомстві наголошують, такі проекти зможуть вивести соціальну політику на новий рівень якості. Создані у нас 3 комісії по контролю. Перша комісія – це контроль по предоставленню услуг питання дітей-чорнобильців. Ми отримали масу жалоб, масу претензій зі сторони і батьків, і школ. І зараз разом з громадськими організаціями закінчуємо цю перевірку. Підсумком роботи народної колегії стало ухвалення рішень щодо залучення її представників до розробки нормативно-правових актів стосовно питань соціальної політики. Також ухвалили рішення про проведення виїзних засідань у тих регіонах, де будуть зафіксовані факти порушень принципів соціальної справедливості. Збиратиметься колегія на рідше одного разу на квартал, а троє її представників постійно співпрацюватимуть з Міністерством соціальної політики. Найближчим часом народні контролери мають намір розпочати 2-місячний тур по всіх регіонах України. Сьогодні голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян ознайомився з роботою товариства з обмеженою відповідальністю «Миколинецький бровар», обговорив перспективи розвитку підприємства з його керівництвом. Валентин Хоптян відзначив, що влада сприятиме розширенню виробництв, які дають добру продукцію і прославляють наш край. Ми побачили дійсно ті великі традиції, які має це підприємство вже декілька століть підряд. Ми побували в тих підвалах, де сьогодні вже практично там виробництва немає, тому що все виробництво з нової сучасні технології винесено на зовнішню сторону. І ми сьогодні бачимо, що завод прийшов переозброєння, то дійсно самі сучасні технології, які є сьогодні в світі. Ми сьогодні з директором паном Троїном говорили декілька цілий ряд питань, перспективи розвитку. Це, зокрема, знову ж таки, у нас є цікаві досить води в області. На півночі Почаївська вода, на півдні Зарваниця. Можна б об'єднати було зусилля і громад, і громади цих селищ, сіл цього краю. Знову ж таки, і храму, владик, і випускати цю воду і доставляти її по всій Україні, і не тільки по Україні. Ви знаєте, 2 дні назад відбулося День поля Героя України Гатця Петра Івановича, де знову Степан Матвійович побував там, ми разом зустрілися з героєм, і ми бачимо ті сади, які сьогодні садить, вже 500 гектарів саду посаджено в перспективі, це буде біля 2,5 тисяч саду. Звичайно, ми повинні яблуко доставляти
ну, в такому виді, яке ми сьогодні ми зриваємо з яблуні, від врожаю до врожаю, сховища будуються, але будуть, знову ж таки, будуть яблуко не сортове, з якого ми можемо знову ж таки зготовляти сока. І чому нам не подумати, щоб сьогодні про таку продукцію натуральні сока. Через ремонт доріг центр Тернополя завмирає в заторах у години пік. Наразі відновлюють покриття вулиць Купчинського, Корольова та Зарудкою. Коли внормалізують рух транспорту в обласному центрі, з'ясовувала Людмила Потіхалець. До кілометрових заторів в обідній час та увечері тернополяни уже звикли, оскільки ремонтують дороги від травня. Найскладніше проїхати біля залізничного вокзалу та на вулиці Збаразькій. З'являються затори і на вулиці Соломії Крушельницької. Її відремонтували нещодавно. Перший раз їх перекривали при підготовчих роботах, при фрезуванні. Другий раз було перекриття при вкладанні нижнього шару асфальтобетонного покриття. А це вже третій раз. Я думаю, що мешканці і водії вже, як кажуть, звикли до прикриття даних вулиць. Водії кажуть, що у заторах можна простояти до години. Злі дороги, дуже злі. Дратують затори і пішоходів. Тернополянка Надія каже, на окремих вулицях ні пройти, ні проїхати. Тут от щось поремонтували трошки, але в загальному жахливому стані, що тут можна казати. Бачу, що затори. Тут от у нас якраз, от я живу на Збаразькій, то постійно затори. Такого немає, щоб машин, транспорту не було. Планували відремонтувати цьогоріч третину доріг у Тернополі. Однак реалізувати це навряд чи вдасться, каже головний інженер відділу технічного нагляду Тернопільської міської ради Ярослав Копча. Не вистачає коштів. З міського бюджету виділили понад 19 мільйонів гривень. А це крапля в морі, вважають фахівці. Гроші з державного бюджету ще не надійшли. Визначається підготовлені з ділянки вулиці для асфальтування. На вулиці Зарудкою вже відфрезовано, і сьогодні, і завтра будуть проводити роботи з влаштування бордюрних каменів. Після цього буде проведено роботи з влаштування нижнього шару асфальтобетонного покриття. У найгіршому стані вулиці Дружби – текстильна Венеченка. Однак ремонтують насамперед дороги ближче до центру. Для успішного туристичного розвитку Дністровського каньйону потрібно не лише достатнє фінансування з державного бюджету, а й допомога кожного жителя області, зазначили працівники Національного природного парку «Дністровський каньйон» під час спільного засідання зі спеціалістами управління з питань туризму та курортів обласної державної адміністрації. Детальніше у сюжеті. На території Національного природного парку «Дністровський каньйон» є всі умови для розвитку різноманітних видів відпочинку – велотуризму, спелеотуризму, дельтапланеризму, зеленого туризму. Лише за пляжно-купальний сезон берег Дністра відвідує майже 8 тисяч відпочиваючих. Спостереження показує, що на окремих ділянках Дністра в будні дні чисельність відпочиваючих становить близько 5 груп з середньою чисельністю 10 чоловік. Дністровський каньйон – пам'ятка з унікальною флорою та фауною. Національний парк створили, щоб зберегти і відтворити природні та історико-культурні об'єкти Придністров'я. На спільному засіданні детальніше розповіли про призначення парку. З однієї сторони – природоохоронна структура, з іншої сторони – структура, яка покликана організовувати відпочинок людей на лоні природи. Це науково-дослідна установа, екологоосвітня установа. Розвиток Дністровського каньйону на туристичному ринку важливий не лише для економіки, а й для населення області. І хоча багато туристичних об'єктів у Національному природному парку працює, невирішені питання залишаються. Виготовити інформаційні таблиці про можливість відпочинку та правила поведінки у Дністровському каньйоні, які протягом туристичного сезону будуть доступні у місцях організованих стоянок туристів та початку сплавів. Встановлення місць зупинок для відпочинку туристів на берегах Дністра. Облаштування відпочинкових зон для туризму на берегах Дністра. Надання консультацій та рекламно-інформаційна діяльність. Сприяння створенню відпочинкових закладів. Представники управління з питань туризму закликають кожного підтримувати сільський вид туризму, не засмічувати навколишнє середовище і популяризувати рідні туристичні маршрути.
150 років тому у липні народився український художник-реаліст, літерат, громадський діяч Юліан Панькевич. Цієї нагоди в обласному художньому музеї провели науково-практичну конференцію «Сакральне мистецтво Тернопільщини кінця 19-го, початку 20-го століття». Саме у напрямі релігійного малярства найбільше працював художник. Присутні також мали можливість оглянути роботи Юліана Панькевича. Він вперше намалював Богородицю у вишиванці, внісши у живопис народний колорит. Це підтверджують його картини «Ісус Христос», «Богородиця», «Сільська Мадонна». Серед іконостасів, які він розмалював, найбільш відомою стала ікона Пресвятої Діви у селі Борщів, що на Львівщині, яка зображена як українська сільська жінка. Якщо італійці дозволяли собі малювати Христа і Богородицю як їхніх сучасників, то Панькевич малював як Богородицю, як селянку у вишиванці з дитиною на тлі, тут репродукція якраз показується, на тлі галицького пейзажу, такого галицької хати. Оце от нове, що він вніс в галицьке і, зокрема, і взагалі в українське мистецтво. Народився 1763 року у селі Устя-Зелене, тепер Монастирського району, у родині церковного маляра. 1884 року закінчив Бережанську гімназію. Під псевдонімом Простен Добромисл він писав казки, оповідання, статті у періодичних виданнях. Юліан Панькевич завжди відстоював реалістичний напрямок у малярстві. Йому, одному з небагатьох художників, вдалося намалювати портрет Івана Франка з натури. Юліан Панькевич товаришував із Володимиром Гнатюком, оформлював його етнографічні збірки. Матеріали, які мені потрапляли, дуже цікавими були тим, що саме до музею ще не було експозиції, експозиційного плану, а вже потрапили видання, які були проілюстровані Юліаном Панькевичем. Найперше, то збірка казок, вибір українських народних казок Володимира Гнатюка, «Баронський син Америці», яка побачила світ у Львові в 1918 році, так і написано образками Юліана Панькевича. Юліан Панькевич загинув за нез'ясованих обставин. Його ім'я довго залишалося забутим. Це ім'я дещо маловідоме, дещо забуте навіть. І своєю конференцією ми хотіли би якраз нагадати громадськості про ім'я цього художника, який народився в селі Устя-Зелене Монастирського району, тобто на Тернопільщині, який вчився в Бережанській гімназії, який причетний до Тернопільщини. На виставці представлені три роботи Юліана Панькевича зі збірки музею мистецтв Прикарпаття та одна вознесіння з колекції обласного художнього музею. Під патронатом голови обласної державної адміністрації Валентина Хоптяна 6 липня у селі Чагарі Гусятинського району відбудеться 5-й всеукраїнський фестиваль сільської молоді «Купальська феєрія». Учасниками святкового дійства стануть виконавці та мистецькі колективи з усієї України. Фестиваль розпочнеться о 18-й годині. Цьогоріч, 7 липня, християни відзначають три свята – Різдво Івана Предтечі, День всіх святих землі української та свято ікони Божої Матері. Представники духовенства наголошують, Різдво Івана Предтечі і язичницьке свято Купала ототожнювати не можна. Більше про це дивіться далі. Перша подія – Предтечі Хрестителя Господнього Іоанна. Ми знаємо, що наші пращури були язичниками, так? І саме у цей період часу за різними течіями було таке свято, але кажуть, що саме у цей період десь сезон купання на Русі відкривався. Так? І це свято називали Купала. Оскільки Іван Хреститель хрестив Христа, також є зв'язаний з водою, тому наші пращури Івану Хрестителю додали назву Івана Купала. Але це для нас, християн, є гріховно так говорити, бо сказав сам Христос, не можете служити Богу і мамоні. Двом богам служити не можна. Ми не можемо християнського
чоловіка Івана Хрестителя, який хрестив Господа, називати Іваном Купалою. Тому і різні язичні дійства, які творити напередодні його свята, також, якби, скажімо, кожним юнаком, дівчиною, чоловіком, жінкою, батьком, матір'ю, який вважає себе християнином, чинити не потрібно. Друга подія – це всіх святих землі української. Ми згадуємо на другу неділю після сходження Духа Святого на апостолів. І разом з тим кожен регіон України згадує того святого або ту чи іншу подію, яка відбулася в історії церкви. Так, зокрема, наш Тернопільський регіон згадує пам'ять Тернопільської ікони Божої Матері, яка зачудотворила у 17 столітті перед нападом поляків і заплакала. Тобто сльози, це не була роса на іконі, це були сльози, які текли великим потоком, так що люди навіть омочували свої платки, обтирали хворі місця і отримували зцілення, що відбувається і по сьогоднішній день. Ця ікона зберігається у храмі Різдва Христового по вулиці Руській, 22. Є окрема ніша для цієї ікони, де обрамлена великими коштовними мраморами і великий дорогоцінний ківот. Не спалювати суху траву та стерню закликають жителів краю працівники територіального управління МНС в області. Адже найпоширенішою причиною пожеж під час жнив є недбале поводження з вогнем у хлібних масивах. Статистика свідчить, 90% пожеж трапляється через людську легковажність. Детальніше у сюжеті. Причинити пожежу на полі можуть недопалки, розпалений вогонь і навіть викинута пляшка. Сонячне проміння заламується крізь скло і суха трава спалахує. Причиною загорання можуть стати і технічно несправні збиральні машини. Їх стан перевіряють перед початком зернозбирання. Належний стан зернозбиральної техніки перевіряється ще до початку компанії зернозбиральної. Всі машини ремонтуються, проводиться технічний огляд і, звичайно, відповідає за це керівник сільськогосподарського підприємства. Хочу сказати, що усі машини, комбайни повинні бути обладнані вогнегасниками. Трактори і комбайни двома вогнегасниками та двома штиковими лопатами, а автомобілі, які працюють під час жнивної кампанії, повинні обов'язково бути обладнаними одним вогнегасником та однією штиковою лопатою. Пожежі на ланах поширюються швидко, гасити їх важко. Щоб запобігти великому розгорянню, працівники МНС проводять протипожежні заходи на полях. Хлібні масиви у період їхнього достигання, вони мусять бути розбиті на ділянки не більшими, ніж 50 гектарів за площею і оборані смугами за кожне не менше, ніж 4 метри в ширини. Коли починається зернозбиральна кампанія, відповідно проводять прокоси в полях з хліб, з яких негайно прибирається, і проорюються додаткові смуги для того, щоб якби пожежа навіть виникла, щоб вона зупинилася на краю проораної смуги і не поширилась на велику територію. Бережіть себе і будьте здорові. На все добре.